І будемо говорити далі про надважливу тему – енергетику, тарифи, зміни і про все, що буде відбуватися. Там нові удари по енергетиці. Російські війська під час нічної атаки сьогоднішньої пошкодили енергетичну інфраструктуру в Миколаївській та Одеській областях. Тепер аварійні відключення електроенергії на Миколаївщині, повідомляє «Укренерго». І от, як сказав Євген про енергетику після російських ударів, говоримо із гостем студії Романом Ніцовичем. Це директор досліджень аналітичного центру «Діксі Груп», організація, яка займається дослідженням у сфері енергетики. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Вітаю вас. Хочеться почути вашу експертну оцінку того, що взагалі відбулося за останні тижні, коли Росія почала енергетичний тероризм. Ми бачимо зруйновані теплові генерації в регіонах. От на кадрах, зокрема, в нашій студії. В Харкові фактично знищено всі такі генерації. Ми бачимо вперше удари по гідроелектростанціям. Яка ваша оцінка руйнуванням і там у відсотках, у кількості виробництва енергії, у якихось по конкретних напрямках? Як ви бачите стан на сьогоднішній день? Ну, ціль у росіян була зрозуміла – покласти нашу енергосистему і таким чином покласти нашу економіку, яка почала відроджуватись. Минулого року ми бачили зростання там більш ніж на 5%. Звичайно, це було зростання з такого дна, від якого ми відштовхнулися. І їхня мета була посадити енергосистему, просто зруйнувати всю маневрову генерацію, тобто та, яка дає можливість покривати пікове споживання зранку, ввечері. Тобто це теплові гідроелектростанції. І також зруйнувати ті вузли енергосистеми, які дозволяють передавати цю електроенергію, вироблену в місця споживання. Це промислові центри, економічні центри, це великі міста. І, власне кажучи, зараз вони продовжують бити в ці вузли, в ці підстанції, з певною там періодичністю наносячи ці удари. І дронами, і ракетами. Ну, поки що бачимо, що їм не вдалося цього зробити, хоча ну, пошкодження, які були нанесені, власне, прицільними цими ударами, зокрема ракетними, вони досить серйозні. А за рахунок чого їм не вдалося та мета, яку вони реалізовували? Тому що певний час так, Харків був у блекауті, але тим не менше, після таких потужних нальотів Україна і українська енергетика, вона вистояла. Це за рахунок того, що ми готувалися заздалегідь, або інші причини є? Є, да, і чим живиться Харків сьогодні? Ну, це комплекс заходів, насправді, тобто і системи пасивного захисту, які там покликані захищати і від уламків, і від самих дронів. На жаль, протиракетного пасивного захисту ще не збудовано, бо це таке досить інноваційне рішення і дороге рішення. Коштів поки що не знайдено на це. Ну і, звичайно, посилення протиповітряної оборони. Проте, як ми бачимо, воно все ще потребує, зокрема, в таких от прифронтових регіонах, як Харків, який потерпає від балістики. А ми знаємо, що балістику можуть збивати ну, дороговартісні комплекси ППО, типу Петріот, типу СМТ, яких поки що у нас мало, і ми потребуємо цього від союзників. Тому це і пасивний, і активний захист, і ті речі, які стосувалися створення певного запасу обладнання, щоб можна було швидко реагувати, швидко ремонтувати. Тому якби наші енергетики вже навчились це робити, за рахунок цього ми не тільки можемо вистоювати там найгірші удари, але й певним чином відновлюватись. Зрозуміло, що характер руйнувань такий, що швидко все відновити неможливо. Певні речі доведеться відбудовувати або будувати нове, і це займе місяці і роки. Ну, «Укренерго» заявила про те, що на 100 мільйонів доларів збитків завдала Росія останнім масованим ударом по енергетиці. Це величезні цифри. А от питання, яке цікавить всіх глядачів. Який відсоток зараз закладений в наші тарифи на енергетику, на відновлення енергетичної інфраструктури? І яким об'єктивним, економічно обґрунтованим може бути цей відсоток у подальшому? Тому що зараз точаться дискусії про підвищення тарифів. Ну, треба розуміти, що проблеми з мережами у нас були і до війни. Тому що в Україні були там одні з найгірших показників по якості от, передачі і розподілу електроенергії. Великі втрати були. Да, ми всі знаємо, що там стрибки напруги, часті відключення, горить побутова техніка, горить. Тому якби в мережі треба було інвестувати і до війни. На жаль, тариф не дозволяв покривати все, і зрозуміло, що ми не могли все включати в тариф, тому що інакше це було б і бізнес би платив, і населення, попри те, що там регульована ціна,
ми все одно би платили за ті товари і послуги, які надає нам бізнес. Так? Ну, тому і ракетних що... ударів не було. Так, ракетних ударів не було. Звісно, з ракетними ударами ситуація ще більш погіршилась. І зараз все вкладати в тариф, ну, мабуть, нерозумно. Треба шукати варіанти залучення кредитних коштів, залучення міжнародної допомоги, в тому числі гуманітарної допомоги, те, що нам можуть передати як от обладнання або закупити це обладнання. І наш аналітичний центр допомагає уряду в цій роботі з тим, щоб це обладнання отримали саме ті компанії, які там найбільше постраждали і найбільше цього потребують. Що стосується тарифу, ми завжди говоримо, що ну, людям має бути зрозуміло, про що тариф, куди витрачаються ці кошти, бо ми всі платимо. Або в нашій платіжці платимо, або через ті товари і послуги, за які там бізнес уже заплатив за електроенергію. І мало хто знає, що насправді інвестиційна програма «Укренерго» на поточний рік – це, от, власне, там близько 100 мільйонів доларів. А 19 мільярдів гривень, тобто десь 5 разів більше в тарифі – це, власне кажучи, підтримка тих електростанцій сонячних, вітрових, які працюють на зеленому тарифі. А на що зараз наші партнери готові надавати нам допомогу в відновленні яких зруйнованих напрямків? Ну, тобто, бо там буде, в 22-му році, коли Росія руйнувала наші підстанції, ми переходили від таких радянсько-російсько-білоруських трансформаторів, які були там здебільшого в нас, переходили на європейський формат. Це було складно, але ми, енергетики кажуть, в більшості перейшли. Зараз, коли Росія розбиває напряму наші теплові генерації, б'є по гідроспорудам нашим. Чи готові наші партнери інвестувати, допомагати, вкладати гроші в відновлення цього? Чи ми будемо розвиватись іншим шляхом? Ну, очевидний вихід – не відбудовувати повністю все, що зруйноване старе, на старих технологіях, а використати це як можливість для того, щоб побудувати нову енергосистему, більш стійку, а більша стійкість досягається за рахунок того, що у нас не буде великих централізованих от таких електростанцій, буде багато меншого масштабу електростанцій ближче до споживання. За рахунок цього у нас більша стійкість буде, тому що ну, росіянам треба буде витрачати тоді набагато більше ракет, шахедів, щоб це все зруйнувати. Це децентралізація називається? Так, це от, називається децентралізована от, енергосистема. І будуть менші втрати при передачі цієї електроенергії, тобто це ще й економічно вигідно. Так, тому що, що таке децентралізація в містах, ми добре вивчили, так. Але що таке децентралізація в енергетиці, ну, простими словами, пояснити складно. От ви зараз чітко пояснили. Ну, так, так. Це, тобто, замість, коли замість одного блоку у вас там 10-15 таких менших блоків, які розосереджені, і максимально близько до споживачів. А на чому вони будуть працювати? Яка, ну, технологія. Який, да, яка технологія? Тому що ми звикли, що ці теплові генерації – це викиди в повітря великої кількості шкідливих речовин. Це труби, це дим, це вугілля, це мазут або газ. Ну, на чому в майбутньому, які технології майбутнього можуть використовуватись для будівництва таких невеличких, але в великій кількості підстанцій. Це технології сучасності, насправді, тому що сонячна, вітрова енергетика – це те, що вже зараз працює і на конкурентних абсолютно засадах, і значно дешевше, ніж, наприклад, там, вугільна генерація. Все, що зараз будується в Європі нового, це відновлювана енергетика і газові електростанції, як такі, які там найменше продукують викидів. Тому для нас це, знову ж таки, газопоршневі установки, газотурбінні установки невеликого масштабу і розподілена ця генерація на основі відновлюваних джерел. Це вже є з точки зору технологій і готових рішень? Чи знову, абсолютно. Чи це такі історії, як ми минулий рік чули про атомні, да, маленькі атомні модульні реактори, які потім виявили, що це проект якийсь поки що фантастичний? Це ті технології, які працюють останні 20-30 років, і вони вже настільки дозріли,
що, ну, скажімо тобто так... Тобто є готові рішення, які ми можемо умовно брати, знаходити інвестора і встановлювати, наприклад, в тому самому Харкові 5 чи 10 якихось невеличких генерацій замість однієї-двох великих там ТЕЦ або ТЕС і запускати, забезпечувати місто. Але наскільки економічно теж обґрунтованим є таке, от, наприклад, відновлювати те, що було зруйновано по коштах, але, або впровадити ось цей проєкт, про який ми говоримо зараз? Ну, дивіться, там є першочергові задачі, да, тобто в певний період нам треба буде прожити з цими старими вугільними блоками, і нам необхідно відновити те, що можна відновити до зими. Паралельно, звичайно, залучаючи всі можливі ресурси, і донорські, і кредитні, і інвестиційні, для того, щоб будувати цю систему. Тому що зараз ми бачимо, що будується за кошти волонтерів, за кошти громадських організацій, за кошти донорів, установки там сонячні на лікарнях, на школах, на об'єктах критичної інфраструктури, насосних станцій. Так, на те, що дозволяє от забезпечити там, ну, лікарні, да, буквально функціонування апаратів штучної вентиляції легенів, або, ну, те, що підтримує життя людей, те, що забезпечує теплопостачання, водопостачання в містах. Це те, що, ну, без чого, ну, буде дуже складно жити, там почнеться нова хвиля міграції. Так? Тому це те, що поки що відбувається от на такому рівні волонтерському або на рівні міжнародної допомоги. Бізнес теж починає це робити. Окремі бізнеси починають собі встановлювати і батареї, і сонячні панелі. Агробізнеси роблять біогазові установки. Тобто бізнес теж розуміє, що це питання безпеки і питання їхнього виживання. А скільки виграють вони від цього? Бізнес, наприклад, коли встановлює сонячні панелі і те, що от ну, розумієте, стандартно. Ціна і цінність – це різні речі. От минулої зими, коли от почались та, ці всі відключення, ми всі, кожен громадянин відчув, та, наскільки цінною є електроенергія. Раніше здавалось, ну, є вона в розетці, ніби там досить дешево. А коли ти ставиш генератор, то електроенергія з генератора виходить не така дешева, як з розетки. Так? І ми зрозуміли цю цінність, що насправді необхідно вкладати певні кошти в енергосистему для того, щоб вона працювала. А зиму ми пережили, а літо попереду. І фактично ми знаємо, що навантаження влітку на енергосистему, воно не менше, ніж взимку. Тому що користуються кондиціонерами, спека. Ну і невідомо, що зараз які природні явища, тому що пісок Сахари летить і невідомо, що буде влітку ще. До чого готуватися нам вже зараз і враховуючи обстріли російські, якщо не припиняться, що може готувати ворог надалі? Ви абсолютно праві, влітку досить великий максимум навантажень на енергосистему, плюс влітку у нас виходять в ремонт атомні енергоблоки, щоб підготуватись до зими. Влітку не буде стільки води в річках, тобто гідрогенерація не буде працювати на таку потужність. А тут слід зрозуміти, що наша енергобезпека в наших руках. І насправді ми на своєму рівні можемо зробити так, щоб максимально безболісно пройти оцей період літнього максимуму навантажень, просто програмуючи там певні побутові прилади, щоб вони не працювали там в пікові періоди, наприклад, зранку або ввечері, а, наприклад, вночі або вдень. Так, ми всі можемо програмувати кондиціонери з розумними розетками, можемо там мультиварку, якісь там кліматичну техніку, так, теж там обігрівачі, бойлери там або ще щось програмувати. Таким чином, навіть економлячи. Якщо нічний тариф, якщо у вас двозонний лічильник, то на нічному тарифі там, на платіжці можна зекономити 20-40% на місяць. Прати вночі потрібно. А як держава, наскільки держава залучена зараз в ті проекти модернізації і підготовки до зими, які, ну, яка насправді дуже швидко прийде? І енергетики кажуть, що якби ці обстріли відбулись, наприклад, в січні, в лютому, ну, не факт, щоб ми витримали і країна пройшла би без блекаутів. Що зараз, от ви зазначили, бізнес робить, да, бо бізнес зацікавлений. Держава наскільки залучена в ці проекти? Держава шукає гроші, держава готує рішення. Чи ми, знову ж таки, ну, як вже в нас традиційно, прийде вересень, похолодання, і уряд винесе рішення про термінове там переобладнання якесь, або про якесь виділення коштів? Зараз, навесні, ми вже починаємо щось робити?
Ну, у мене таке враження, що в уряді абсолютно усвідомлюють цю проблему і працюють над рішенням. Знову ж таки, якісь речі потрібно, щоб були просто нормальні рамкові умови для ведення бізнесу. І бізнес сам це все зробить, побудує. І, в принципі... Бізнес внутрішній чи зовнішній інвестор? І зовнішній теж. Зовнішній теж. Ну, знову ж таки, зовнішній він так трошки дивиться... Вагається через... Остерігається, зрозуміло. Війна, ризики пов'язані з цим. Тому уряд працює там з іншими країнами-партнерами, щоб запровадити механізми страхування таких інвестицій. А для нашого бізнесу це, знову ж таки, прогнозовані ринкові умови. Це найголовніше. На жаль, не завжди це стається, але, знову ж таки, якщо стосується там розвитку відновлюваної енергетики, то минулого року прийнятий закон, який дозволяє запроваджувати механізм самоспоживання, коли кожна людина або малий середній бізнес може собі поставити цю установку, споживати вироблену електроенергію, надлишки продавати за ринковою ціною своєму постачальнику універсальних послуг на місцях. Гідрогенерація. Росія вперше завдала удари по нашому ГЕС, і всі намагались зрозуміти, по-перше, навіщо, і, по-друге, а чи є в нас ресурс відновити ті руйнування? Ну, ресурс, я маю на увазі, технічний, бо так само може вийти, як з теплової генерації, що, а немає сенсу відновлювати. Що з цим напрямком? Ну, сенс відновлювати точно є, тому що дамби залишаються, ну, крім Каховської, зрозуміло. Тобто на Дніпрогесі дамба стоїть, гідротехнічні споруди є. Основна проблема – це начинка. І начинка – це от всі ці генератори, турбіни і так далі. Це штучні товари, їх треба замовляти, виготовляти і чекати, поки їх зроблять і доставлять, і змонтують. Тобто це досить тривалий час, і дійсно це досить болісні удари. Попри те, що там гідрогенерація взагалом в, скажімо так, у цьому кошику виробництва не займає великого місця. Там 10-12%, якщо не помиляю. Так, ну, але весною, наприклад, от зараз, це досить суттєво, бо ну, є водопілля, вода в річках є, є можливість виробляти електроенергію, і це, знову ж таки, екологічна, чиста, доступна енергія, яка дозволяє реагувати на стрибки попиту. Є ще таке складне слово для ранку – декарбонізація, але надважливе і так. За ним майбутнє. Що це таке? Поясніть, будь ласка, простими словами. Давайте. Наскільки це можливо? Ну і наскільки реально поєднати впровадження декарбонізації з веденням бойових дій? Вибачте за таке складне слово. Добре, але... давайте почнемо з того, що таке декарбонізація. Так? Просто. Да, ми відповідальні не лише за себе, але за майбутнє наших дітей, за нашу планету. Да? Щоб врятувати планету, нам треба менше викидати парникових газів, для того, щоб ну, зберегти клімат, да? Щоб планета не нагрівалась, у нас не було таких от явищ, як посухи, там буревії, якісь буревії, да, урагани і так далі. Те, що там не було раніше. З одного боку, так, у нас тепліша зима, це ніби плюс. А з іншого боку, ці всі атмосферні інші явища кліматичні, вони спричиняють величезні збитки. Аграрії не дадуть вам збрехати, як вони змушені адаптуватись до змін клімату. Тому для цього треба менше викидати парникових газів. Енергетика – це один з основних забруднювачів. І для цього... Всі країни світу домовилися інвестувати, щоб поступово переходити на чистіші джерела енергії. Тобто відмовлятися від нафти, газу, вугілля, як викопних палив, як те, що продукує ці всі викиди, до більш чистої альтернативи. І, в принципі, ну, Україна теж має рухатись цим шляхом, зрозуміло, в своєму темпі. Війна створила для нас можливості пришвидшитись. Знову ж таки, сонячне світло, вітер, енергію землі – воду в річках, їх не треба імпортувати. Це все є тут нам Богом дане, як ми кажемо. І це треба просто грамотно використати, весь цей потенціал. Зрозуміло, що це не відбудеться отак одномоментно, тому що треба, крім оцих всіх установок, да, які ми будуємо, ще мережі перебудовувати під абсолютно інше... Але за це майбутнє, так? І ми можемо використати ті руйнування, які здійснила Росія, для більш швидкого переходу на ті технології, які дозволять... Українці незламні, вони навіть такі сильні наслідки, неприємні для себе, можуть використати як плюс для того, щоб впроваджувати нові технології. Дякуємо, що були разом з нами. Роман Ніцович, директор з досліджень аналітичного центру Dixie Group.